відновлено розв'язки перевезення всіма перевізниками, на відміну від багатьох міст нашої держави, де фактично відновили право на рух комунальний транспорт, а приватний транспорт по багатьох містах це є цілий ряд міст, де понад 50% рух не був відновлений в зв'язку з тим, що сильно зменшився пасажирооборот на міських автобусних маршрутах загального користування. Але в Калуші здійснюються рейси по всіх маршрутах, в тому числі і до садово-городних ділянках. Хочу зазначити, що є окремі поодинокі випадки перевищення кількості перевезень пасажирів, так як чітко зазначено в постанові головного державного санітарного лікаря про те, що кількість перевезень пасажирів повинна складати не більше кількості сидячих місць в транспортних засобах. І поодинокі випадки спостерігаються з 7.20 до 7 години 50 хвилин. Тобто, коли якраз масовий потік, коли люди їдуть на роботу. Тобто, є час від часу перевищення. А так, впродовж дня таких перевищень немає. Кілька перевищень спостерігалося до садово-городних ділянок на Залісся. Тобто, було кілька таких випадків, що крім сидячих, були ще і стоячі пасажири. Хоча тут це питання таке досить складне, пов'язане з тим, що все ж таки є заборона на пересування осіб, які понад 60, а в основному, що ми розуміємо, що якраз до садово-городних ділянок їдуть якраз люди, понад 95% це люди пенсійного віку, така от ситуація.